стоїть трошки нижче, хто стоїть швидкість? 1200 тримає, 1200-1300. О, нормально, отак тримай. Ось так тренер Ігор Головко дає завдання для сапера, який проходить реабілітацію після поранення. Це вправа гребля на тренажері «Концепт-2». Вона на всі групи м'язів загальний, плюс це йде силова витривалість і витривалість легеневої системи нашої. В рамках всеукраїнського проекту «Тренвет» Ігор Головко безкоштовно тренує трьох людей, які відновлюються після поранень. Михайло Марчук – сапер Державної служби надзвичайних ситуацій. Неодноразово їздив на Донеччину розміновувати територію. Одного разу наступив на міну. Це трапилося в Донецькій області, Краматорському районі. Ішов, трава була густа і відповідно стався вибух. Це ППМ-ка, вона дуже зелена і дуже маленька. Її, вона в траві, коли лежить, її тяжко замітить. І там дуже мало металу, відповідно металодетектор теж не завжди може його взяти. У спортзал, каже Михайло, ніколи не ходив, активно займався спортом ще в школі. Опісля все було ніколи. Завантажень вистачало на службі. Втім, зараз життя без тренувань уявити важко. Є відчутні зрушення. Каже, заняття в залі заряджають енергією на весь день. Тренером задоволений. Після кожної вправи чи всередині вправи він запитує, як, чи можеш далі продовжувати. Відповідно, я вже дивлюсь по собі, якщо можу, звичайно, кажу, так, я готовий далі. Каже, а він вже бачить, що коли вже не можна, він каже, відпочинь трохи, пару хвилин. Зразу тяжко, але воно дуже приємно. Оця, можна сказати, приємна біль це, по, на грудях, по біці, по всьому. Разом із Михайлом під керівництвом Ігоря Головка проходить реабілітацію Володимир Захаров. Свого часу чоловік активно займався альпінізмом та бойовим мистецтвом. Він корінний киянин. З 2014 року воював у складі батальйону «Азов». Був також бойовим медиком. Наразі у військовій структурі в Рівному. Роки служби дають про себе знати. У мене дві міжпозвоночні грижі, у мене опухолі на дисках, у мене киста. 5 кіст правої почки, 2 кісти в лівої почки і мінослух на ліве ухо на 45%. Міна прилетіла просто в бліндаж і, відповідно, как бы, отримав глуховатість на ліве ухо. А проблеми зі спиною я отримав у зв'язку з тим, що я бойовий медик. Я витаскував парней із зони бойових дій для оказання першої медичної допомоги. Для кожного Ігор Головко написав індивідуальну програму тренувань. Слідкує за тим, аби ніхто не перестарався. В тренуваннях з ветеранами ми враховуємо саме медичні показання та протипоказання в тренувальному процесі. Програми для ветеранів розробляються індивідуально під їхні можливості тренувального процесу. Тому ніяких максимальних навантажень і все решта, тому що у кожного є свої травми і є свої протипоказання. Повертає форму під керівництвом Ігоря Головка і Володимир Климов. Він воював з 2014 року, був поранений кілька разів. Востаннє у квітні 2022 року, зачищаючи Київщину. Там вони сюрпризи понаставляли, саме саморобних фугасів. Я був командиром групи спеціальної розвідки. В той даний момент я навіть водія свого не посадив за кермо, а їхав сам за кермом на автомобілі. Сапери вроді дорогу провірили, все нормально, машини заїхали, ну, подорвалися на машині. Додає, це не лише спорт, а й психологічне розвантаження. Радить усім ветеранам не сидіти вдома, а приходити у спортзал. Для початку навіть просто спілкуватися. Щодо тренера, то Ігор Головко – знаний на Рівненщині і в Україні спортсмен. Він займається як пауерліфтингом, так і стронгменом. Є призером України, любить перетягувати багатотонні пожежні автомобілі. Це робить за будь-якої нагоди. Тренує ветеранів безкоштовно у спортивному просторі «Сила». Каже, роботою це не вважає, швидше обов'язком і власним покликанням. Ми в тилу, перебуваючи в тилу, ми зобов'язані їх опікати після повернення як кажуть, до цивільного життя. Мріє, що після його тренувань ветерани зможуть брати участь у всеукраїнських змаганнях «Сильні України» та «Звитяга нескорених». Принагідно закликає усіх ветеранів до спортзалу. Записатися нескладно. Для цього варто завантажити додаток «Тренвет» на свій телефон, зареєструватися і обрати тренера, який сподобається. Заняття безкоштовні. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.